На Закарпатті упродовж минулого тижня правоохоронці проводили спецоперацію «Маячок». Поліцейські супроводжували карети швидкої допомоги на дорогах області. Вони відслідковували, як водії реагують на спецсигнали медичного транспорту та чи надають їм перевагу у русі. У результаті поліцейські зафіксували 40 випадків, коли кермувальники умисно ігнорували звукові та проблискові сигнали. На них склали адміністративні матеріали, порушники мають заплатити штраф у розмірі 680 гривень. Закарпатські поліцейські перевіряли, як водії пропускають автомобілі швидкої допомоги. В результаті яких ми виявили 34 грубих порушення, коли водії умисно ігнорували маячки та сигнали спецавтотранспорту. Звичайно, ми таких порушників притягнули до адміністративної відповідальності. Однак нашою метою було привернути увагу громадян щодо важливості вказаного питання. Наголосити людям на тому, що службові автомобілі екстрених служб необхідно пропускати, адже це може врятувати здоров'я та вберегти чиєсь життя.